Ми дивимося новини. Телевізор, газети, скролимо стрічку соціальних мереж, бачимо окремі факти, бачимо знаки. Знаки, які потребують пояснень, тлумачення. Тому ми так і назвали нашу передачу Знаки це спільний проєкт Спільно ТВ» та ТРК Рудано Кавиріг. Я її ведучий, Віталій Кулик. Ми запрошуємо до себе знакових гостей. І сьогодні нашим знаковим гостем є Світлана Вук. Науковець. Громадська діячка, кандидат економічних наук, координаторка антиплагіатної ініціативи Дисергейт. І говоримо сьогодні про стан сучасної науки. Так, добрий, добрий день, пане Віталію, добрий день, шановні слухачі. По-перше, якщо ми говоримо взагалі про стан сучасної науки, то очевидно, що всі пишуть і кажуть про кризу. Кризу гуманітарних наук, кризу точних наук, і особливо ця криза пов'язана з тим, що ми маємо надто велику кількість. Захищених наукових робіт. Раніше кандидатську степінь присуджувалася за винахід відкриття, нове слово в науці, потім за правильну компіляцію чи в, о, о, визначення якихось окремих е, невеличких елементів, а потім просто за цитування. І по великому рахунку, зараз ми маємо щомісяця близько 750-800 навіть більше, кандидатських і докторських дисертацій, які захищаються, якийсь конвейер. А чи є е, сухий залишок додана вартість від наукових робіт, які зараз захищаються? Дякую за запитання. Так, додана вартість є, але вона складає можливо менше відсотки, і я поясню, чому тому, що на сьогоднішній день у нас є два дві проблеми. В науці і освіті, які пов'язані з захистом дисертації, перша це проблема плагіату. і друга це проблема проблемного наукового результату, тобто якості наукових результатів, які отримує науковець в контексті свого дослідження. Отже, проблема плагіату, як вважає наша група і як ми зробили оцінку цього явища. На сьогоднішній день це близько 30% або можливо, і третина всіх захищених робіт. А на сьогоднішній день у нас понад 150 тисяч осіб мають наукові ступені і, а, власне, з них близько 20 тисяч, ну, 17-18 тисяч докторів наук. Все інші – це більше 100 тисяч, 120-130 тисяч – це кандидати наук. І це при тому, що практично на початку незалежності ці цифри були досить скромними. Була загальна кількість близько там 60 тисяч людей з науковими ступенями. Тобто практично в три рази збільшилася кількість людей, які мають наукові ступені, але чи загалом розквітла українська наука? Це питання, відповідь на яку ми на сьогоднішній день маємо в принципі негативно. Чому? Тому що, по-перше, ну, звичайно, є проблема недофінансування, а є проблема імітації науки, в яку, в принципі, скотилася наша наукова спільнота. Це, що нагадує схоластику таку, -таку так? так? Так, це абсолютно вірно. Це такий сніжний ком, який котиться з гори і по інерції зростає, а бюджет. Тобто ми, платники податків, сплачуємо кошти з власного з власної кишені для того, щоб доплатити людям за їх наукові ступені зараз скільки це в грошовому еквіваленті доплата за науковий ступінь на сьогоднішній день. Там значить від 15% це кандидат наук. Так а далі, наприклад, якщо він отримує звання, наукове звання доцента, це же плюс ще 25%. Далі. Ти захищаєш доктора і далі ще отримуєш ще плюс вислуга років. Таким чином загалом доплати можуть становити від 60 до 80% від розміру ставки заробітної плати е, про науковця чи освітянина, а не управлінця, тому що управлінців там є ще й додаткові е, пільги mm. і нарахування. Наскільки впливає індекс питань про ця вимога присутності в іноземних роботах, індекс цитованості на якість? тих робіт, які захищаються, тобто наша наука справді її читають в виданнях і фахівці, чи це просто для галочки, що у нас просто надрукувався на іноземному збірнику, і вже є публікація? Якщо ми говоримо про систему захисту, то існують певні вимоги з 2014 року, коли розпочалося реформування. Вищої освіти вимагається, зокрема, публікації в індексованих виданнях, але ці індексовані видання можуть входити в різні рейтинги, наприклад, той самий Російський індекс наукового цитування РІНС, і це зараховується при захисті як публікація наукова. Але момент полягає в тому, що найголовніше. Це не лише там цитування чи наявність публікації в якомусь науковому виданні, а та політика, яка проводиться науковим виданням при відборі наукових публікацій. Вона має відповідати певним критеріям. В Першу чергу має бути проводитися подвійне сліпе рев'ю, тобто перевірка фахівцями в цій галузі, які дають свої відгуки і далі допрацьовується ця публікація і виводиться на певний. Скажімо так, рівень. А у нас на жаль, процес рецензування в українських виданнях ну практично не існує. Відповідно, ми з вами можемо побачити в наукових журналах. Просто, скажімо, розквіт псевдонауки. Щодня з'являються нові публікації про те, що там якісь астро, значить, анормальні якісь речі досліджують, скажімо, якимось методами хвильової терапії, так, чи там оздоровчий ефект ікон на здоров'я людини, і це в фахових виданнях виходять такі публікації. Ну, тобто, в принципі, ніхто практично не контролює рівень наукових публікацій, на основі котрої потім виходять роботи на захист, і ті, хто їх захищає, і надалі отримують наукові ступені, вчені звання і доплати з бюджету. Які ми також порахували, якщо за умови 30% да, цих плагіатних робіт, ми втрачаємо щорічно 4 мільярди гривень. Правило, більшість тих, хто користується плагіатом в наукових роботах, вони є або графоманами, дилетантами, які хочуть отримати наукові ступені, Якось визнання наукове, або це просто купівля а, диплому, тому що так потрібно для того, щоб бути кандидатом в депутати, для того, щоб треба на якусь посаду, якоїсь самореалізації, відчуття власної поваги до себе, що я от кандидат наук, в мене є ця корочка, в мене висутна на стінці, що я кандидат наук. А, це таке закриття якогось гештальту людей, чи, чи дійсно люди прагнуть до якогось наукових наукового пошуку. Тому що настільки я знаю, більшість моїх клієнтів як про які є кандидатами наук, вони про е, свою кандидатську лише на стінці згадують і в і в резюме, коли балотуються. Але е, жодної наукового пошуку вони після здобуття звання не не здійснюють і тему. Вони яку вони навіть досліджували раніше, вона їм вже не цікава. Так, ви абсолютно вірно підмітили. Тут мова йде не про науку як шлях пошуку істини і як шлях відкриттів того, що знаходиться за межами. А для того, щоб значить, вийти за межі, потрібно стати ну, тобто, бути фронтменом або фронтвумен. І одночасно цьому протирічить пошук статусу, тому що статус знаходиться в центрі. Суспільства або спільноти. Таким чином, як правило, видатний науковець він знаходиться на периферії, тому що він фронтмен, він знаходиться, він виходить за обрій. Тоді як соціальна структура вибудовується з центру. Так, ось, ви абсолютно вірно кажете, що вся ця система наукових ступенів і вчених звань, яка на сьогоднішній день існує в Україні, а вона підтримує владні структури і будь-які механізми, починаючи від. Статусних підвищення свого місця і ролі в суспільстві, кар'єрними, і звичайно, що скажімо бізнесовими це зростання доходів, це можливість впливати на долі людей, отримувати гроші за це, тобто корупція. Ну і інші такі Ну, що я кандидат, ну, у тебе як оставлення, що ти та, ти розумієш, да, що, та, ти, що ти та, говориш ти, та, ти. А з іншого боку, так, народ думає, що якщо людина має науковий ступінь, то вона розумна, як мінімум, так вона розбирається в якійсь темі, в неї розвинене мислення. Але на сьогоднішній день, на жаль, якщо люди стикаються з такими псевдокандидатами, у них взагалом виникає неповага до всієї. Спільноти науковці вони вважають, що наука це ніщо, бо науку представляють такі люди, і це мені здається найбільша загроза для наук, які найбільше кричущим фактом некомпетентності і в, в захисті кандидатських чи докторських вистикалася, тобто така відверта антинаукова робота, яка таки стала там докторською дисертацією або кандидатською. Ну це загальновідомий випадок захисту Катерини Кириленко, дружини. Віце-прем'єр-міністра України, в якій ми знаходимо не просто плагіат, а псевдонауковий плагіат, відповідно до якого вона пробує сформулювати питання про те, що лептони як певні фізичні частки є носіями психіки. Це власне є і псевдонаукою і плагіатом, тому що вона цю думку списала у іншої людини. Це вже доведений факт. Це доведений факт, да, але на жаль, а якої науки вона хотіла бути кандидатом чи доктором? Вона стала доктором педагогічних наук зараз. Працює в університеті значить, культури Поплавського так і КНУКІМІ. І завідувач кафедри, і прекрасно себе почуває. Тобто її дотиска десертація не анульована, і вона є діючим, не просто не анульована. а Взагалі, той процес, який розпочався з викриття плеятові дисертації, він взагалом негативно вплинув на інститути. Державній цій сфері, чому тому, що викрили ми е, знічить, Катерину Кириленко в лютому 2016 року, а в червні 16 року пройшов е, пройшов розгляд її дисертації на е, повторний розгляд на раді, де вона захищалася. а Це національний університет біоресурсів і природокористування очолює Ніколаєнко, пан Станіслав, в якому ми також знайшли плагіат в докторській дисертації. І, власне, було підтверджено отримання нею цього докторського ступеню. А надалі на колегії, де розглядалося це питання, в принципі, і міністр освіти, і інші підтримали те, що цей ступень залишається у пошукачки. І крім того, а в листові в липні. 2016 року пані Гриневич в зв'язку з реформуванням Національного агентства забезпечення якості вищої освіти видала постанову, яка скасувала розділ положення про позбавлення наукового ступеня, і з 2016 року ми взагалі не маємо інституту. Який дозволяє це зробити, тобто історія із соні Кошкіною, з її дисертації, кадвонайдано там, де було знайдено плагіат дада да, да. були покарані. До речі, наукові керівники рецензенти, члени комісії, яка приймала її захист. Да, да, да. зараз. Цього цього вже все неможливо. Це неможливо, тому що немає такого інституту, як позбавлення наукового ступеня. Виключно через рішення суду, якщо суд встановить факт плагіату, але є Добре, поняття а що... плагіату, є поняття академічного плагіату. Це різні речі. Ось, скажіть, будь ласка, академічний плагіат да. так? і е, порушення авторських прав. Да. Яка межа між ними, і що таке плагіат в розумінні науковців? Дивіться, межа досить серйозна і пов'язана вона з використанням ідей автора і їх комерціалізацією. Тобто, авторське право це захист в першу чергу комерційних і немайнових прав автора. Що я захищався, наприклад, роботи про платформи надання послуг там, де пір-то-пір. І відповідно, хтось взяв мій текст, а я заробляю на цьому, на цьому винаході, я його патентую. Хто взяв мій текст і п свою дисертацію без посилання? то це є плагіатом, і я можу ще позиватися до нього за. Ви можете позиватися до нього, так але момент полягає в тому, що напевно, що ви будете позиватися не до нього, а до тої особи, яка взяла вашу, скажімо, методику чи методологію і реалізувала в якомусь новому комерційному продукті конкуренті вашого, якої вашої системи. Оце тоді б ми розглядали це як порушення авторського права. Якщо ми говоримо про академічний плагіат, то це проблема академічної недоброчесності. Тобто, коли людина береч Жи при, привласнює авторство іншої людини, що є аморальним без вчинком. Да, без посилань, значить, без, без не, да, без, Без цитувань, без нічого, тобто привласнює авторство людини і таким чином отримує доступ до спільноти наукової. І відповідно повагу і певні можливості, ось в чому річ. Це це практично такий аморальний, аморальний вид шахрайства інтелектуального в першу чергу. А які способи боротьби з подібним на етапі до захисту? Значить, на етапі до захисту все дуже просто. Значить, загалом існує два процеси. Так, перший процес він інституційний він пов'язаний з тим, що існує науковий керівник чи науковий консультант, який, зокрема, відповідає з. Чи несе співвідповідальність за роботу пошукача, так, якщо в принципі науковий керівник має відповідати за якість роботи свого пошукача, перевіряти на наявність плеяту, там і всяких інших речей, там, якість наукового результату оцінювати і так далі. Далі є ще опоненти, це другий заслін в системі, так, а, а також експерти спеціалізованої вченої ради, які залучаються в період. Розгляду роботи після подання заяви до спеціалізованої вченої ради. Вони мають чітко сказати, чи відповідає робота не лише формальним критеріям, але і якісним. І далі вже йде спеціалізована вчена рада, яка приймає рішення в своєму засіданні щодо надання цього ступеня присудження. Ну і значить, далі у нас іде експертна рада, експертна рада при Міністерстві освіти і науки Галузеві, які також в окремих випадках перевіряють роботи на якісні та інші ознаки. І в кінцевому випадку все це затверджується на колегії Міністерства освіти і наук. А отже, це перший такий та ось це. Бачите, це цепочка, де всі люди відповідають за те, щоб не пройшла неякісна робота або робота, яка містить порушення академічної доброчесності. А другий варіант це коли існує група людей, які хочуть очистити науку, так група викривачів, і вони просто-напросто перевіряють роботи. Які винесені до захисту на сьогоднішній день після введення цих норм в 2014 році спеціалізовані вчені ради мають вивішувати на сайтах своїх університетів в тексти електронні цих дисертацій, автореферати. і відповідно можна закачавши ці? Документи ознайомитися з ними і перевірити на плагіат. тобто є спеціальне програмне забезпечення? Ні, ну звичайно, є спеціалізоване програмне забезпечення, але в першу чергу працюють люди, які знайомі з корпусом текстів. Тобто, хто є фахівець? Це людина, яка все життя присвятила дослідженню певної тематики. І от якщо людина ця бачить, що оце вона вже бачила десь і починає шукати, то це 100% що вона знайде. Тому що люди, які не є фахівцями в галузі, вони їм дай одне програмне забезпечення, інше вони все рівно можуть це не викопати. Чому? Тому що, по-перше, не всі роботи на сьогоднішній день оцифровані, так? є там інші моменти, переклади з англійської, з німецької, з російської і так далі. Тобто існують такі моменти. А ось фахівець він знає корпус текстів і він робить всі ці речі. Я просто хочу приклад ще навести. Ось буквально зараз, вчора. Я надіслала листи до спеціалізованої вщини ради Національної педагогічного університету імені Драгоманова, директора ректора Андрущенка. 28 числа в нього будуть захищатися дві дисертації з плеятом, які виявилось таке захисники науки. І, на жаль, я вже неодноразово зверталася до Андрушенка з проханням зупинити захисти, в яких місце плагіат. Це зокрема було місяць тому і два місяці тому. Тобто, ми можемо сказати, що за фактом на сьогоднішній день цей університет став, в, наприклад, в спеціальності фі філософія практично такою фабрикою плагіатних дискуссий. До речі, про фабрику. Я знаю, що можна замовити. Дисертацію під ключ, і це буде коштувати в середньому від п'яти до сіми тисяч доларів з науковими публікаціями. Нам і так було на момент 14-15 року. Це така проблема, вона також має декілька аспектів, тому що є комерційні речі, а є речі, які виконуються в контексті системи обміну статусів. Так, тобто, наприклад, коли ви політик чи громадський діяч, чи бізнесмен, ви можете і не платити. Ви потім розрахуєтеся твоїми послугами, які там забезпечують місце там, чи ще якісь речі. І на сьогоднішній день, в принципі, система, незважаючи на те, що в ній є комерційне крило, тим не менше за моїми оцінками, за нашими оцінками, вона здебільшого функціонує всі статусні моделі. Тобто, тим я тобі. Один науковий керівник допомагає опонентам. Опоненти цьому науковому Кругова керівникові да, значить вони значить що це таке? Це просто токсичні мережі, які самовідтворюються Але центром цих токсичних мереж є академія наук. Ні. Чи міністерство? <сміністерство> Ні, центром токсичних мереж взагалі що мережа. Да? В ній немає центру, в ній багато центрів. Центр це хаб. Да? Ось, наприклад, виходячи з тих викриттів, які ми зробили в контексті філософії, да, і ми це почали робити в, наприкінці минулого року, при захисті дисертації, ми з'ясували, що, що у нас є таких на сьогоднішній день три центри: Це Національний університет педагогічного університету Мідрагаманова, це педагогічний університет Харківський. І Київський національний університет імені Шевченка, які О. просто штампують які, роботи та да, які штампують, в яких можна сказати, що це усталена практика. Одна річ, коли е, щось може відбутися випадково, інша річ, коли якщо ти е, щоразу перевіряючи роботу, знаходиш в плагіат, який буде захищатися на спеціалізованій вченій раді, подаєш ректору листа. Тобі відповідають, що ми, розп... ми розглянули вашу, вашу і заяву. Не встановлено факту. Да, чому? Тому що ми користуємося програмним забезпеченням, а програмне забезпечення антиплагіатне не виявило. Але вибачте, ви мали розглянути нашу заяву по суті, а до неї додається порівняльна таблиця запозичень. І чітко з'ясувати, чи запозичення вашого автора значить, запозичення у того автора, який іде, як джерело. Якщо це так і дійсно значить, є проблеми з цитуваннями, і це масові речі, то треба знімати роботу з захисту. Ну, таким чином, якщо ми виявляємо доброчесність, це підвищує якість нашої освіти і якість нашої науки в першу чергу. Якщо в нас є якісна наука, ми можемо конкурувати цією наукою. І в цьому є основний сухий залишок нашої передачі. Дякую, що були з нами. З нами була Світлана Вовк, я ведучий Віталій Кулик. Побачимося наступної п'ятниці.